Займатися улюбленою справою у будь-якому куточку світу завжди приємно. Але якщо ви не знаєте мови і менталітету людьми, з якими доводиться спілкуватися, то є свої мінуси. Сьогодні в нашій студії ми запросили, і з нами на зв'язку, дівчина, яка поїхала до Туреччини і займається там тим, що звикла робити. І ми сьогодні дізнаємося про її досвід. Це Ксенія Павелко, фітнес-тренерка і екс-холостячка. Ксенія, дуже раді, що ви з нами зв'язалися, маєте такий щільний графік. І все ж не завжди це виходить, але настільки добре, що ми зможемо поспілкуватися. Добрий день. Так. Доброго дня всім глядачам, вам також. Я також вам дуже вдячна, що в нас буде сьогодні така розмова. Можливо, вона комусь буде корисна. І, звісно, мені дуже приємно розмовляти з кимось, хто з України. І, звісно, мені дуже приємно мати з вами таку бесіду. Ксенія, як ви опинилися в Туреччині? Чи одразу поїхали туди? І взагалі, як країна приймала українців? І що на сьогодні? Так, ну в мене шлях такий достатньо довгий. Я за освітою хореограф, фітнес-тренерка, і для мене це не вперше працювати за кордоном. Я це робила навіть до повномасштабного вторгнення. Я працювала у Китаї, у Індії як танцівниця. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я виїхала, спочатку працювала на Шрі-Ланці. Туди я поїхала, там відпочивала моя сестра. Але почалася війна, і, звісно, вона не мала змоги повернутися додому. Ось, тому я виїхала туди, ми там прожили з нею 3 місяці. Я там сама самостійно збирала групи, це були іноземці, і ми проводили тренування. Ось, а потім повернулася додому. І рік я була в Дніпрі, в нас ситуація в нашому місті досить нормальна, і мені було комфортно зі своєю сім'єю, я працювала в Дніпрі як тренер. Ось, і через деякий час, саме тут зараз у Туреччині, я знаходжусь 2 тижні і планую знаходитись весь сезон, це протягом 6 місяців. Ось, тут я працюю за контрактом, працюю як фітнес-тренерка при готелі у фітнес-академії, проводжу групові тренування і зараз маю такий новий досвід роботи в новій країні для себе. Угу. Фітнес-академія – це щось нове, в нас, мабуть, немає такого. Що ви робите і чи доводиться розробити свою авторську методику? Адже я знаю, що ви досить досвідчена на хореографка і фітнес-тренерка, знаєте, вмієте, як працювати. І, можливо, саме з таким досвідом вас добре прийняли. Так, я насправді займаюся цим більше 7 років вже і маю дуже гарний досвід. Мені запропонували приїхати сюди при готелі, як всі люди, як ми всі відпочивали ще до всіх якихось страшних моментів у нашій країні. Ми всі відпочивали у Туреччині, у Єгипті. Ми бачили, знаємо, що там є тренери. Вони працюють у тренажерній залі або ведуть групові тренування, групові заняття. Ось я саме зараз міксую це і також проводжу тренування зранку. Можу сидіти у тренажерній залі, можу давати персональні тренування стосовно якогось власного авторського підходу. Ну, він в мене взагалі постійно був індивідуальний. Тобто я перед тим, як почати тренувати людину, я обов'язково хочу в неї запитати, які проблеми, можливо, зі здоров'ям, які побажання, яка мета стоїть перед, ну, переді мною, як перед тренером, що ви хочете від мене. Можливо, вам просто сумно, і ви вирішили провести тренування як ентертеймент, як якусь розвагу, а можливо, у вас є мета втратити вагу або мати якийсь тонус ваших м'язів. Тобто всі ці питання ми обговорюємо. І далі я вже бачу по групі людей, який в них левел, рівень підготовки, і вже я розумію, яку я маю надавати сьогодні саме ось цю своє тренування. Тобто, який має бути рівень? Це щось менш складне або більш складне, яку вагу брати для наших тренувань. Тому так, звісно, я постійно повинна обмірковувати і бачити рівень людей і, враховуючи його, проводити заняття. Ксенія, мабуть, через мову виникають складнощі, так? Тому що потрібно спитати, потрібно дізнатися, що ж саме людина хоче, як ви спілкуєтесь?
Так, ну насправді англійська в мене досить високий нормальний рівень, але звісно, термінологією до цієї роботи спортивною саме я не володіла. Тому перші дні тут мені потрібно було зазирнути у словник, подивитися, як всі м'язи в нашому організмі називаються англійською мовою. І дійсно, навіть зараз я вже адаптувалася і думаю, що проводжу тренування і вже більше розумію щось, але. Ну, бувають складнощі, звісно, саме з термінологією, як називаються м'язи, як назвати цю вправу. А коли ти ще на такому азарті, на адреналіні, в тебе тренування, ти там щось кричиш, давай, давай. А ти якби, ну, типу, маєш це робити англійською. Ну, Тому так. це так не завжди вдається, але саме через це одна із причин, чому я вирішила сюди поїхати. Бо я дуже прагнула цього досвіду, бо мені дуже хотілося навчитися вести тренування англійською, зрозуміти, як це. Тому я зараз ось все це намагаюся робити, розвиваюся, і мені подобається. А турецька, якщо це буде вже не англійська мова, буде простіше, як ви думаєте, чи ви спілкуєтеся все ж англійською з представниками саме цієї країни? Так, ми спілкуємося англійською, звісно, тому що тут всі більш-менш її розуміють. Тут туристичний бізнес, він розвинутий вже багато років, саме тому працівники і керівники, вони знають англійську, спілкуємося ми англійською, якщо чогось не розуміємо через перекладач. Але в цілому це такий дуже крутий спосіб, як тобі підвищити рівень своїх знань і свого володіння іноземною мовою. Ксенія, з приводу індивідуального підходу, це взагалі дуже класна справа і в Україні, і за кордоном. У нас такі трудолюбиві професіонали. У нас українці насправді відрізняються від інших саме своїм підходом, таким виваженим. Чи він у вас такий, чи інший, і чи це помічають ваші роботодавці? Так, ви знаєте, насамперед, коли я тільки приїхала і провела своє перше тренування, у мене на тренуванні були присутні тренери саме з Туреччини. Є в нас тут в команді такі, які працюють, дівчинка і хлопець. І вони, коли казали свої враження стосовно мене, нашому босу, вони казали, вона якась неймовірна, вона дає два левели, вона дає модифікацію, тобто вона дає якісь елементи там, де є біг і стрибки, і одразу ж каже, що якщо у людини є проблеми там з колінами, ще з чимось, суглобами, одразу дає модифікацію. А для мене це типу звична справа, тому що я завжди надаю 2-3 варіанти. Якщо мені клієнт каже там, ой, а в мене там щось болить, поперек, то я одразу ж надаю, ну це в мене така ситуація в Україні була завжди, і так в нас тренери завжди працюють, ти маєш мати постійно модифікацію. А в них тут таке трошки буває, що типу є одне тренування, один шлях. І я так трошки їм відкриваю це. Кажу, ні, дивіться, ми можемо там. Вчаться, вони вчаться Ксенію, так? Так, я ну, я думаю, сподіваюся. Що вони вдячні за такий досвід, за те, що така з'явилася дівчина-тренерка, і можна в неї повчитися. Тобто ось тут добре, що є такі фахівці українці, так? І як взагалі турки, як вони ставляться до українців? Чи вони розуміють, чи вони підтримують, чи надають якісь, можливо, знижки десь, житло, наприклад, які умови надали? Так, ну умови в мене дуже гарні. Я живу на території готелю. В мене є своя кімната, в ній є все, що мені необхідне. Вона досить комфортна. Ось харчуюся я також на території готелю, в тому ж ресторані, в якому харчуються гості. Тобто тут все дуже класно, дуже добре. А також мені надали робочу візу, і вона ну офіційна. Дуже швидко ця процедура відбулася у посольстві, саме коли я приїхала сюди, тому що українців підтримують, дійсно підтримують, і зараз вже немає, знаєте, таких запитань, які вони ставили, наприклад, там 5 років тому, коли вони казали «Where are you from?», звідки ти, і ти відповідав «From Ukraine», і вони не дуже бачили різницю, наприклад, між цією там Росією чи ще щось, вони вважали, що це все одне. І зараз вони «О, Ukraine, типу, ми там support, ми підтримуємо, так,
ви найкращі, ви круті. І тут багато дівчат в команді, в анімації, в спортивній академії працює саме з України. Ну і до них таке ставлення досить шанобливе. Вони вважають. Це приємно. А чи є виплати, чи держава підтримує саме таким чином? Ну, я розумію, що тут інша ситуація у вас, Ксенія, бо робоча віза, вона все ж дає інші умови. Але якби людина просто приїхала від війни, ховаючись, то чи були б надані їй саме такі можливості? Ви знаєте, я думаю, що так, бо Туреччина дуже підтримує українців. Ви правильно зазначили, що дійсно в мене віза робоча, і тому я саме заробляю ці кошти. Якби я приїхала, оформила якісь певні папери, які, можливо, повинна була оформити, то, звісно, виплати є, бо у Туреччині, я знаю, багато є зараз таких ніби санаторіїв навіть, де відпочивають, реабілітуються люди, які постраждають. Далі, дітки. Тому Туреччина допомагає. Звісно, я впевнена, що цим людям, які ось саме на такій реабілітації психологічній знаходяться, в них є виплати. В мене просто трошки інша ситуація, тому що робоча це так. Так. А чи обов'язково вчити мову, ну я маю на увазі не англійська, то зрозуміло, так, це міжнародна. А тієї країни, куди їдеш, де ти будеш жити, наприклад, там найближчий час і де будеш працювати? Чи вже є навички турецької? Ну, ви знаєте, я там знаю тамам, це типу добре. Я знаю міраба, це доброго дня, типу привіт. Ось, я тут ще не так довго, дуже сподіваюся, що щось буду вивчати надалі, тому що як минулі мої роботи там в Китаї або в Індії, я трошки дізнавалася мову. Звісно, в контексті роботи ти працюєш з людьми, постійно щось дізнаєшся нове. Тому мені цікаво це зробити. Я навіть скачала собі вже додатки, там, типу, як вивчити якісь слова. Ну, мені просто подобається вивчати різні мови, але в моїй роботі це не обов'язково, але, звісно, якщо ти там, наприклад, навіть своєму директору, який буде проходити повз, скажеш там міраба, а не просто хеллоу чи там добрий день, то, звісно, вони це оцінять, їм приємно, і вони думають, о, клас, вона хоче там вивчати нашу культуру, наші традиції. Ксенія, ну, як взагалі з пошуком клієнтів, чи і вдається шукати, це я маю на увазі, ну, є своя робота, звісно, так, а можливо, ще і додатково можна було би. Я думаю, так, є ще персональні тренування, і це зазвичай у тренерів відбувається так, що в тебе є групове тренування, і після групового, якщо людині дуже сподобалось клієнту, він може запитатися в тебе, а чи можна з вами індивідуально позайматися. Можливо, коли, якщо б я працювала у тренажерній залі, саме не в готелі, а в тренажерній залі, то там, звісно, ну, інший взагалі світ, і клієнти тебе знаходять, і можна на довгостроковий якийсь період бути з клієнтом, працювати. Але ж готель, в нього така специфіка, що люди приїхали, відпочили, поїхали. Приїхали, уїхали. І це там тиждень або 10 днів. Тому вони постійно змінюються. І це також дуже такий крутий навик комунікації, тому що коли ти вже налагодив цей зв'язок з клієнтом, ви вже як друзі можете бути, ви один одного розумієте. А тут через те, що постійно зміна, люди змінюються, і тобі постійно потрібно їх розуміти, їм тебе. Ось, і гості повертаються, там, можливо, там через 3 місяці, ось дівчата розповідали, що там кому сподобалось, вони їдуть там знову у цей готель саме за цими тренуваннями, саме до цих тренерів, саме до цих людей. Тому з клієнтами все добре, і я сподіваюся, так буде і надалі. Звичайно, так. І коли є таке велике бажання, коли є розуміння, що потрібно зробити, то звичайно, буде все якомога краще. А, Ксеня, чи ви вже розумієте, що вдосконалюєтесь? Чи є таке вже відчуття, що ну, зробили, вийшли на рівень, на 2 рівні, на 3 вперед?
Ну, ще мені потрібно трошки часу, бо все-таки там 2 тижні це ще не так багато. В мене, я б сказала, я на періоді завершення адаптації. Ось так. А розвиток, мені здається, він трошки пізніше. Але те, що я тут не спростовую свій час, і те, що я роблю щось корисне для себе, це 100%, тому що ну, англійською тренування це для мене щось нове, і я дуже хочу в цьому розвиватися. І дійсно тут є дуже багато досвідчених тренерів. У яких не тільки, як ви сказали, вони там в чомусь в мене можуть навчитися, а я в них також дуже багато, тому що є такі напрямки, які в фітнесі, які, наприклад, в них тут дуже розвинуті і популярні, а в нас, наприклад, не так. Наприклад, напрямок Animal Flow, тобто це такий напрямок, коли ти у фітнесі імітуєш рухи тварин. І це дуже цікаво, і тут є дійсно професіонали цього. І я думаю, о, круто, потрібно в них трошки досвіду цього взяти, навчитися, привести до нас якусь там новий напрямок у фітнесі. Було б круто. Обов'язково. Так, Ксенія, а чи що ви будете і коли будете привозити в Україну, чи плануєте, і як надовго? Ну, звісно, я планую. Я взагалі не розглядала якихось варіантів повного переїзду у іншу країну, бо я свою країну дуже люблю. Мені подобається подорожувати. Я це робила вже давно. Мені подобається працювати в інших країнах, тому що так ти можеш зазирнути не як турист Україну, а зрозуміти її як, ну, ось людина, яка саме працює, живе, ходить до супермаркету, я не знаю, звертається до лікаря, до аптеки. І мені цікаво так подорожувати. Я завжди це любила і продовжую це робити, але тільки в Україні я бачу своє життя. Дуже хочу тільки там. Ось тут зібрала якийсь досвід з іншої країни, з іншої, все собі привезла додому і зробила щось круте, гарне, таке мікс з усіх цих знань, які ти отримала. Я планую тут знаходитись сезон. Сезон у Туреччині він з травня. І до осені, ну там можливо, там середина восени, вже дуже сподіваюся повертатися додому. Дуже хочу, сумую, спілкуюся з батьками. Там моя кішечка залишилася. Вони мені відео постійно присилають. І я думаю, ну скоро, скоро. Я зараз трошки тут навчуся, попрацюю і обов'язково повернуся. Ксенія, а знаєте, от те щастя, яке є на вашому обличчі, мені здається, що мало в кого є, хто переїхав вимушено до інших країн. І тут якраз хочеться почути від вас ті рекомендації, цінні рекомендації для людей, у яких вже депресія, які, знаєте, ну не витримують, от їм важко. А як ви знайшли себе? Як ви можете вдосконалюватися, незважаючи ні на що, адже досвід роботи в інших країнах у вас є і був він до того? Так, ось в цьому плані мені трохи легше, дійсно, тому що в мене був такий досвід. В мене є зараз там історія моєї сестри, у якої не було досвіду роботи за кордоном, а зараз вона вже рік перебуває у Англії, і там також її дуже підтримують, і вона знаходила роботу, і починаючи з однієї позиції, переходячи на іншу. І зараз так, я розумію, і дуже багато через, звісно, такі складні обставини і подружок в мене виїхало. І ось зібравши все це, все, що я можу сказати, все, що я знаю, потрібно спілкуватися з українцями. Це дуже важливо. Тому що так, як ми зараз підтримуємо один одного і розуміємо контекст всього, що відбувається, ну так ніхто нас не зрозуміє. Іноземці, вони, звісно, скажуть, ми дуже співчуваємо, співпереживаємо, все буде добре, ви такі класні, сильні. Але мені допомагає спілкування. Я зізвонююсь з подружками. В нас є, я зізвонююся з сестрою, з батьками. Звісно, дуже важливо залишити ось такі якісь традиції. Якщо ви з подружкою кожної п'ятниці ходили пити каву, продовжуйте це робити, навіть якщо це буде через телефон. Тому що ця підтримка, вона, ну, звісно, буде допомагати, навіть якщо між вами велика відстань. А потрібно розуміти, що це не назавжди.
потрібно розуміти, я не знаю, я собі уявляю, що я буду робити. В мене є в телефоні список, що я буду робити, коли приїду. І мене це рятує, тому що в такі моменти, коли я сумую, коли мені складно, я відкриваю цей список, уявляю, так, ага, ось в таке місце я поїду в Україні, ага, ось тут я таке щось навчуся робити. Наприклад, я коли була на Шрі-Ланці, ще коли виїхала на початку повномасштабного вторгнення, я писала собі, я здам на водійські документи обов'язково. І я приїхала і отримала свої водійське, ну, посвідчення водія. Тобто потрібно ставити мету, бачити її і розуміти, що це не назавжди, і, звісно, спілкуватися з іншими українцями. Це я важливо. Я дуже дякую, Ксені. Хочеться побажати вам великих успіхів, щоб ви набралися досвіду, з яким можна було би їздити в усі країни світу і, звичайно, привезти до нас і навчити людей, навчити фітнес-тренерів своїй практиці і показати, на що здатні українці. І, знаєте, дуже хочеться, щоб справді все вдалося, щоб ви розуміли, що в Україні це справді рідний дім, так, ну це всі розуміють. І хочеться, щоб кожна дівчина, кожен хлопець, які та взагалі родини, які поїхали, повернулися. І щоб справді, щоб все було якомога краще у нас, тому що ми маємо таких чудових людей, яких дуже не хочеться втрачати. Ксенія Павелко сьогодні була в нашій студії, хореографка, фітнес-тренерка, чудова дівчина, яка має в собі сили розвиватися, незважаючи ні на що, працювати над собою і має величезні результати. Тож будемо Ксенію чекати у нас в Україні. Сподіваємося, що ви ще будете у нашій студії. А ми будемо завершувати. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Долучайтесь до нас ще у YouTube. Дивіться, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Ми завжди будемо раді вам. До побачення.